На календарі перша п'ятниця серпня, 7 число. В ефірі вечірні новини у програмі «Час» на М-студіо. Для вас у студії працює Ірина Марків. Сьогодні у випуску. Брифінгували посткарантинний туризм і потенціал. Вступна кампанія 2020 – умови і труднощі. Антисанітарія та небезпека – Хуцьке сміттєзвалище. Відновлення автошляху – інспекція об'єкту. В Україні знову антирекорд – майже 1500 нових заражених коронавірусом за добу. Станом на п'ятницю 7 серпня в країні зафіксовано 78 261 випадок інфікування. З них 1453 випадки зафіксували за минулу добу. Про це свідчить карта коронавірусу, опублікована на сайті РНБО. За минулі 24 години жертвами COVID-19 стали 33 українці. На Закарпатті зростає кількість нових хворих на COVID-19. Протягом минулої доби 6 серпня за екстреною медичною допомогою звернулося 359 пацієнтів. З них 34 з ознаками гострої пневмонії та 28 з підозрою на COVID-19. У 76 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них 4 медичні працівники та 4 діти. Найбільше хворих виявили в Тячівському – 24 та Мукачівському – 13 районах. Також за минулу добу померло двоє хворих із діагнозом COVID-19. Уряд США хоче конфіскувати нерухомість українського олігарха Ігоря Коломойського у штатах Кентукі і Техас. Прокурори американського Мін'юсту разом із ФБР подали в окружний суд Флориди позов про конфіскацію нерухомості Геннадія Боголюбова та Ігоря Коломойського загальною вартістю у 70 мільйонів доларів через підозри, що вона була придбана на гроші, відмиті після шахрайського виведення з Приватбанку цими двома екс-власниками. В позові Мін'юсту штатів стверджується, що Коломойський та Боголюбов, які були власниками Приватбанку, одного з найбільших банків України, підозрюються в тому, що у шахрайський спосіб вкрали з банку мільярди доларів. Ці двоє з 2008 по 2016 рік організували видачу шахрайських позик та кредитних ліній, поки схема не була розкрита, а банк був націоналізований Національним банком України. До слова, скоріш за все, це лише перший з низки подібних позовів про конфіскацію майна Коломойського та Боголюбова, яке знаходиться в Сполучених Штатах Америки. У селищі Тересва вже з понеділка закривають єдине відділення Ощадбанку. Люди обурюються, адже тепер, щоб звернутися саме до цієї фінансової установи, їм потрібно буде їхати до Тячева. Хто і чому прийняв рішення про закриття, дізнавались мої колеги. У селищі Тересва, що на Тячівщині, вже з понеділка планують закрити єдине відділення Ощадбанку. Причина – нерентабельність його існування. Громада занепокоєна таким рішенням і все ж не розуміють, чому виникла така необхідність. Всі тересянські люди почти набрали більше тисячі голосів, більше підписів, а не голосів, а підписів набрали. Всі проти, щоб закривали. Я дзвоню на урядову, дзвоню почти 20 разів, можете провірити номера. Та ми вже забрали підписи, знаєте коли? Півтора місяця вже десь. Навіть два місяці, навіть більше два місяці. Це вже йде. І я вчора казала, бо вчора були то. Я казала, ми кровлю тут даме, але ми їм не даме закрити. Все. Ми будемо битися, ми будемо трощити, але ми їм тут не даме закрити і все. У сусідніх населених пунктах відділення Ощадбанку теж позакривали. І тепер найближче знаходитиметься аж у Тячеві. Ми не даме селище, Тереса, кажу, 40 тисяч населення з усього району. Сюди почти йде, Грушове йде, Діброве йде, Криве йде, Тернове йде, молоко продають на базарчику. Всі йдуть із платіжками. І ще й той закривати, у Діброву закрили, той закрили, у Грушові закрили, а ще й той, де мені йти? Машини нема. Дайте пенсію, тут обідну пенсію. Ощадбанк хочу закрити. Вже закрили в Грушові, в Солодні позакривали, туди далі. Ну що ми маємо їхати, наприклад, Тячево, добиратися як-небудь, як то. Ну, може, комусь молоді, то їм легше, але мені дуже тяжко, і тут людей, подивіться, скільки є, дуже важко. Я маю бажання таке, щоб його не закрили. Узлове село в нас, посілок Узловий, вважайте, бо великий. Узловий посілок. Усі, кожен має той зберігання якісь. Той тисячі людей у цьому банкові, вже не рахуючи за Приватбанк. З усіх сел, ну то понятно, у нас узлове село тут. Куди люди будуть йти? Тисячі людей, якщо пуйде у Тячево, у районний центр, у банк. Не лише наше село, та приліжні всі села, а й з других сел. Тячівський район усей.
Що то буде ще получати? Якщо пойду я брати пенсію, наприклад, у Тячово, то мені треба буде цілу неділю ходити, щоб я вибрав пенсію. Пенсіонери кажуть, що їздити кожного разу до Тячива, аби сплатити комунальні послуги та забрати пенсійні виплати, важко не лише фізично, а й матеріально. Якщо я йду в Тячиво, бо мене відправляють, бо тут закриють, мені треба чи карточку замінити, чи деякі нюанси, або йти заплатити це, значить я їду в Тячив. 20 гривнів до Тячива, 20 гривнів з Тячива, це в район. Значить, для пенсіонера, який має пенсію 2100, значить, уже пішло. Якщо я за один день не обійду, значить, мені треба йти завтра. І це у мене пішло вже 100 гривнів тільки на дорогу. Чому закривають це, коли той людям доступно, люди можуть зайти, можуть заплатити. Пошта працює лише декілька днів у неділю, так? Нова пошта бере по доход 15 гривень, по-моєму, від одної квитанції. Це мені приємно? Ні. Я то не можу оплатити, тому що я маю таку. Дайте мені пенсію 5 тисяч, і я буду согласна їхати в Тячів і обратно. Якщо мені тут близько під тим, і я не можу заплатити, то ви мене перебачите. У людей навіть закрадається думка, що закриття відділення – це чийсь план. Хоче хтось банк купити, хоче покласти великі услуги, щоб у нас обдирали. Тут є здання, тут є все. Щоб дізнатися, чому виникла ідея закрити відділення Ощадбанку у Тересві, звернулися до начальника закарпатської філії Ощадбанку. Вчора нам поступив лист, відповідь, розглянувши за номером 2831, розглянувши наші клопотання, вони його знехтували, не прийняли до уваги і своє рішення про закриття відділення залишили в силі. Громада у цьому питанні налаштована дуже категорично. Ситуація міняється і, очевидно, поспішне рішення. Будемо пробувати зробити все можливе, щоб обласна дирекція, Ощадбанк, управління переглянуло своє рішення і залишило відділення. Бо фактично вже, мабуть, буде мова про відновлення роботи. І спілкування із людьми, які зараз були присутні, я можу сказати одне, що, мабуть, 10 числа в разі нереагування керівництвом Ощадбанку, вони готові перекривати вулицю, дорогу національного значення. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна розраховує протягом кількох тижнів звільнити з полону 100 людей. За його словами, відповідний список вже передали посередникам в ОБСЄ. Список приблизно з такою ж кількістю на обмін подали й окупанти. Єрмак зазначив, що президент Володимир Зеленський тиснув на російського лідера Володимира Путіна під час останньої телефонної розмови з цього питання. Була домовленість, що список буде надано, він уже переданий. Це в основному кримські татари, незаконно утримувані в Криму. Ми чекаємо на відповідь, розповів очільник Офісу глави держави. Цієї ночі поліція затримала небезпечного озброєного зловмисника. 7 серпня близько 2-ї години ночі під час охорони публічного порядку та нагляду за безпекою дорожнього руху поліцейські групи реагування патрульної поліції Берегівщини зупинили автомобіль Volkswagen Transporter, який рухався в темну пору без увімкненого світла фар. За кермом мікроавтобуса перебував 33-річний місцевий мешканець. Чоловік раніше судимий за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків та зброї. Під час поверхневого огляду транспортного засобу співробітники поліції помітили у салоні авто предмети, схожі на зброю. Для проведення детального огляду на місце події викликали слідчо-оперативну групу. У автівці слідчі виявили та вилучили пакетики з наркотичними речовинами, марихуаною та метамфетаміном. Крім того, у авто поліцейські знайшли сумку, у якій водій приховав гвинтівку з оптичним прицілом та глушником. Запчастини до іншої гвинтівки – тепловізор, оптичний приціл, дві коробки набоїв та стартовий пістолет. Озброєного берегівчанина працівники поліції затримали. Слідство у справі триває. Голова підкомітету туризму ВРУ Дмитро Нальотов перебуває з візитом на Закарпатті. Політик спільно з представниками Закарпатської туристичної організації 7 серпня на брифінгу в Ужгородському прес-клубі говорив про нагальні проблеми, цікаві ідеї та варіанти розвитку туристичної галузі краю. Детальніше – Ірина Ковальчук.
Пандемія коронавірусу вдарила по закарпатському туризму. Збитки фантастичні. Їх рахуватимуть у лютому 2021 року. Наразі втрати 100%. 40% гравців туристичного ринку закрилися, хоча на початку епідемії прогнозували 25%. Проте у цьому фахівці вбачають і позитивне. Так виживуть найсильніші і найкращі. Крім того, з'явилися нові види діяльності, до прикладу, онлайн-туризм. Люди приїжджають із Києва, тому що, ви знаєте, 48 годин дія теста. Тут живуть. Тобто приїжджають, здали тести в лабораторіях, далі треба чекати. Чекати – це екскурсія, це обіди, вечері, сніданки, це одна ночівля, це замовлення трансфера. Да? І на другий день не забирають тести, сідають на бусах. В бусах в більшості закарпатських, тому що гнати з Києва і чекати – це дорожче виходиться. Отакий виник парадокс. Такі ж тенденції і по Україні. 10 мільярдів доларів вивозяться за кордон, до прикладу, до Туреччини, а ввозиться 2 мільярди. Аби виправити це, треба створити умови для в'їзного туризму. Тим паче зараз сприятлива для цього ситуація, адже багато не поїхали відпочивати за кордон з остраху. Це треба використати як поштовх для внутрішнього туризму. Так, зараз активно йде промоція програми «Мандруй Україною», а от у Закарпатті над промоцією краю треба попрацювати. Також більше уваги звернути на маркетинг регіону. Треба зменшувати податок на додану вартість, і ми вже пропрацювали це досить добре на рівні Верховної Ради, на рівні комітету були внесені пропозиції, ініціативи в законопроект по підтримці галузі після пандемії. Це зміни в податковий кодекс, в якому засоби розміщування будуть сплачувати ПДВ на рівні 7%. Ця практика є в кількох європейських странах. Вона дуже гарно працює, вона облегчить податкове навантаження на готельну і санаторно-курортну сферу і допоможе залучити в Україну там міжнародних інвесторів. Крім того, на законодавчому рівні піднімають питання направлення туристичного збору, власне, на потреби туризму, а не соціальної сфери, як наразі це відбувається. Тоді галузь на Закарпатті, що входить у п'ятірку за обсягом цього податку, зможе розвиватися. Крім того, у новій редакції закону про туризм представлений буде механізм електронних реєстрів туроб'єктів, зокрема, передбачено навчання, як потрапити у реєстр екскурсоводам. Важливо також не братися одразу за всі туристичні проєкти, а лише пріоритетні для краю, які прокачають туризм. Показали, як із депресивного її точки можна зробити чічку, це перечин. Да? Як в Ужгороді сакури, так лаванди стали для перечина зараз. Да? Ви знаєте, по пошуковим серверам після Косина лаванди друге в пошуку на Гуглі. Лубня Волосати може стати першим в Україні туристичним КПП, адже 100 років люди живуть поруч по обидва боки кордону і не можуть перейти. Це буде перший кейс у світ – КПП, який працює саме на туризмі. До слова, це буде єдиний доступ України до Польщі. Крім того, розвантажить трохи Міжгірщину, зокрема Синеверський нацпарк, Свалявщину, які наразі переповнені туристами і, як виявилося, не готові забезпечити їх належним рівнем послуг. Робиться дорога Ужгород-Самбір, тобто вона вже буде нова, велика дорога, по якою можна буде швидко, зручно можна буде доїхати до Лубни. 10 кілометрів від нас поток туристів 350 тисяч людей. Рахуйте це в кількості. Це три Ужгорода. Людей ходять там. Вони приїжджають і дивляться, ага, кордон. Ліс один великий, тобто вони так само можуть перейти кордон. Це додаткові гроші, це додаткові робочі місця, це сплата туристичних податків, це велика побудована інфраструктура. Також відзначили важливість велоінфраструктури і розвитку велотуризму як перспективного напрямку для краю. Говорили і про наболіле – розбір вузькоколійки. Федір Шандор назвав це туристичною трагедією краю. До боротьби з Укрзалізницею за її відвоювання долучилися закарпатські нардепи і, власне, Дмитро Нальотов. У результаті діалогу підписали меморандум про співпрацю на благо розвитку закарпатського туризму між Закарпатською туристичною організацією і підкомітетом з питань туризму та курортів Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Потяг Харків-Рахів стоятиме у закарпатських квасах на 2 хвилини довше. Заради додаткових 2 хвилин стоянки у селі на Закарпатті «Укрзалізниця» перекроїла рух потягів по всій Україні. Інформацію про це оприлюднив у Фейсбуці голова Закарпатської ОДА Олексій Петров.
До слова, користувачі Фейсбуку радісно сприйняли цю новину. Цитую публікацію Олександра Шаталова. Лише 2 хвилини, але дуже важливі для розвитку кваса. Ми багато років зверталися до цього питання і в різних інстанціях, чоловік додає. Олексій Петров – перший голова обласної адміністрації, хто взявся за цю справу і сприяв її реалізації. Відкрита управлінська студія для голів РДА, міськвиконкомів, керівників органів управління освітою відбулася в Ужгороді. Владні очільники говорили про стан освітньої галузі краю, готовність до нового навчального року, освоєння коштів, нову українську школу, а також реформування, створення мережі опорних закладів та їх автономії. Далі більше. Відкриту управлінську студію присвятили покращенню роботи освітньої галузі краю, провели захід в новому форматі «Просто небо» в Ужгороді, ініціював захід напередодні нового навчального року голова обласної адміністрації. Всі нагальні, насущні, проблемні, тонкі питання, які у нас є сьогодні, всі обговорити, тому що часу небагато, а ще раз хотів акцентувати увагу на те, що пріоритет президента щодо створення повноцінної середньої, точніше, освітнього середовища, створення мережі освітніх шкіл, опорних шкіл і необхідності проведення таких програм, як «Спроможна школа для кращих результатів», «Нова українська школа», забезпечення школами шкіл харчоблоками, відповідними спеціалізованими кабінетами, STEM-лабораторіями і так далі. Підготовка до нового навчального року освітніх закладів Закарпаття, перше, що почали нараду, зупинились на великому будівництві, що передбачає введення в експлуатацію 5 садочків, 5 шкіл і 8 спортивних майданчиків. Коли ви подаєте свої проекти, то ви визначаєте кошторисну вартість. А потім в процесі ви приходите і кажете, дайте ще гроші. Якщо ви хочете добудувати ще 2 поверхи, то, будь ласка, будуйте за рахунок місцевого бюджету. Ми не можемо внести зміни, правильно, Михайло Михайлович, в бюджет, щоб нам перерахували кошти для місцевого бюджету. І зараз ми змінили. Всі проекти ми хочемо і маємо бажання, і маємо відповідний пріоритет президента ввести до відповідних сроків. Школи, садочки до 1 вересня, спортивні об'єкти там до, встигнемо до жовтня. Приділили увагу фінансуванню галузі, виявляється, не всі кошти субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам освоєно у 2020 році в Закарпатті, зокрема, не використано кошти на інклюзивну освіту. З такими показниками неосвоєння коштів, 14%, наприклад, по цьому напрямку, що ми можемо, на що можемо претендувати? Більше того, скажу, що невикористані державні кошти в таких обсягах – це 20% податків у місцеві бюджети. Це залучені робочі місця тих людей, які не виїжджають за кордон. Торкнулися питання реформування освіти, зокрема створення в краї мережі опорних закладів загальної середньої освіти, що вимагає від очільників шкіл та місцевих рад активізуватися в цьому напрямку. Створено 9 опорних закладів. Це Перечинська ОТГ, Воловецький район – 2 заклади освіти, спасибі Ужгородському району. Попередньо ви нам інформували зовсім іншу інформацію, потім взялися за роботу і за короткий термін створили, ви бачите на екрані, опорні заклади. Лише ці 9 закладів занесені до державного реєстру. 8 опорних закладів уже створили певні заходи для того, щоб їх можна було зареєструвати до єдиного державного реєстру. Академічний, кадровий, фінансовий та організаційний аспекти автономії освітніх закладів обговорили присутні, також говорили про нову українську школу, підняли тему вбиралень, обладнання, харчоблоків. В ході діалогу з освітянами та представниками місцевих рад врахували пропозиції для покращення якості надання освітніх послуг у Закарпатті. В умовах карантинних обмежень вищі заклади освіти, професійні училища та коледжі проводять власні вступні кампанії. Майже всі вони відмічають складність цього процесу та цьогорічний дефіцит абітурієнтів. Більше про це на прикладі Хуцького технічного коледжу дізнаєтесь за мить. Сфера транспорту сьогодні динамічно розвивається, а високі технології, комп'ютерна техніка та комп'ютерна інженерія – світовий лідер на ринку праці. Сьогодні ці галузі потребують кадрових спеціалістів. Хуцький технічний коледж – це один із найбільш пізнаваних навчальних закладів міста Хуст. Сотні випускників за більш ніж півстолітню історію є найкращим підтвердженням його успішності. Історія коледжу почалася у нас досить давно, мабуть, це був 1946 рік. Далі заклад був перейменований на коледж у 2002 році. Зараз
В нашому коледжі навчаються студенти, які, ну, нараховується їх біля 150 студентів. Ну, у нас лише дві спеціальності можна враховувати. То, значить, зараз вступники наші, які будуть здобувати у нас освіту, будуть випускатися уже бакалаврами молодшими, а не спеціалістами. Запрошуємо всіх студентів, бажаючих на такі сучасні спеціальності, як комп'ютерна інженерія та автомобільний транспорт. Студенти у нас навчаються, якщо це вступники 9 класів, вони навчаються майже 4 роки, здобувають освіту після нашого закінчення, йдуть у вищі учбові заклади. Це може бути Ужгород, Львів чи Київ. Далі хочу сказати, що якщо це комп'ютерна інженерія, то вивчають вони сучасні предмети, такі як там веб-дизайн, програмування, мови програмування, знають, складають програми різні. Ну, все залежить від студентів. В цьому році, як ніколи, вступна компанія у нас працювала майже 13 днів для вступників 9 класів. Позаяк не дуже спрацювала вступна компанія майже у всіх закладах, тож була пропозиція продовжити і зробити другий тур. Тож від сьогодні прийом документів після 9 класу продовжений до 22 серпня, так як і для здобувачів на другий курс після 11 класу. Всіх запрошуємо на навчання і будемо раді їх бачити. У нас навчається дуже багато студентів і зараз відбувається вступна кампанія. Ми запрошуємо всіх, так як продовжили термін на один місяць, і до 22 серпня ми чекаємо на першокурсників. Сьогодні в умовах економічної кризи найбільш потрібними є кваліфіковані кадри технічних спеціальностей, робітники сфери транспорту, а також завжди популярні спеціалісти комп'ютерного програмування. Багато випускників Хуського технічного коледжу працевлаштовуються одразу після навчання. Навчаюся на комп'ютерній інженерії. Мені тут дуже подобається навчатися в Хуському технічному коледжі, тому що я тут отримав дуже багато здібностей, знань. Студенти, які тут навчаються, мені інтересно з ними проводити час, навчатися з ними на парах. Якщо я буду йти далі на майбутньому навчатися, мені потрібна буде ця професія. Взагалі люблю попрацювати там з технікою, щось покрутити, підкручувати. І тут далі випала можливість така, запропонували залишитись, працювати старшим майстром по навчанню, по водінню. Ну, і досі працюю, задоволений. Комп'ютерна інженерія – це дуже популярне, як айтішники, дуже востребувана посада і професії. Так само і механіки. Хорошого механіка зараз дуже важко знайти. Під час навчального процесу наші студенти можуть отримати 50% знижку для навчання любої категорії автотранспортних засобів. Це може бути А, Б, С категорії і так далі. Якщо це, наприклад, механіки, то вони будуть отримувати з С категорії 50%. Якщо це комп'ютерщики, то будуть отримувати із Б категорії. Якщо говорити як професія, то тут скоріше буде мова про вантажний автомобіль. Легковий багато людей вчаться для себе, тому що машин у нас зараз дуже багато і більшість людей хочуть на колеса пересісти. А вантажний, ну якщо в Україні у нас зараз не дуже перспектива, але багато хлопців працюють за кордоном, де дійсно є дефіцит як вантажів, так і водіїв з причепами. В народі кажуть фура. Це дійсно перспективна річ, бо це є професія, яка швидкося легалізує, хороший соціальний медичний захист, і хлопці працюють там за непогані для нас гроші. А дефіцит водіїв за кордоном величезний. Найбільш запам'ятовуюся, коли група закінчує і є люди, яких аж емоції переповнюють, якщо то пішло, коли вони здають іспити. Такий позитивний настрій, аж іноді вибігають. Я змиряв. Тут так само, в принципі. Ну і що запам'яталось, як вам сказати, дуже з багатьма учнями, з якими я працював, в мене дотепер хороші стосунки. Зараз фактично вже йде в декотрих учнів друге покоління, тобто їхні діти у мене вже зараз трохи вчаться. Плюс є випадки, якщо вчився хлопчина молодий, потім дуже часто приводить дружину. Навчаємо спеціалісту, зараз називають, або водію категорії А1, А, Б, С1, С, С є, Д1, Д.
Ну, в переводі, значить, водій автобуса, каміона, як говорять в народі, легкової мотоцикла. От так зараз розділені категорії на такі штуки, і, відповідно, така маємо ліцензію на підготовку. Також тут студенти можуть закінчити і автошколу. До речі, бажаючих пройти водійські курси дуже багато. Хуський технічний коледж вирізняється і хорошою підготовчою базою. Чимало викладачів – це колишні студенти коледжу, а випускники – спеціалісти, які майже 100% працевлаштовуються і знаходять своє місце в житті. Сьогодні в умовах складної ситуації з карантинними обмеженнями Хуський технічний коледж продовжує набір студентів. Викладацький колектив переконаний, що і цьогоріч студентська сім'я знову поповниться. У головному управлінні ДПС Закарпатської області інформують, що за січень-липень цього року до місцевих бюджетів краю надійшло більше 2 мільярдів 700 мільйонів гривень податків. Це на понад 55 мільйонів гривень більше, порівняно з відповідним періодом минулого року. Серед основних джерел, які наповнюють місцеві бюджети Закарпаття, залишаються податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю та акцизний податок. Сморід, антисанітарія та небезпека – все це про центральне сміттєзвалище в місті Хуст. Про думки місцевих з цього приводу дізнавались мої колеги з РТК Хуст. Хуська – зона відчуження. Саме так називають мешканці села Кіріші найстаріше в Закарпатті сміттєзвалище. Вже більше 45 років головною екологічною бомбою для майбутніх поколінь є центральне сміттєзвалище міста Хуст. Місцеві вже втомилися вірити про перспективу вирішення їх проблеми. Погано нам все живе, погано мусору багато, у кульку літать, весною обробимо поля, вже все мусору всюди, ну кругом вонь. Ну що вам ще казати? Щось треба з ним робити, бо так жити. Діти, цигани ходять, цигани поміж діти, і так малоші туди їх тягне обов'язково на сміттєзвалище. Хлопчиків. І розноситься мусор по всій території. Пампери, все. У жителів прилеглих до сміттєзвалища будинків в лексиконі є фраза «смердючий понеділок». Адже чомусь саме в цей день тут активно працює техніка, і в цей момент без протигаза не обійтись, кажуть місцеві. Коли трактор тручає, то й дихати не можеш. Дихати не можеш. У мене мала дитина, удра ода. То взагалі, шмотки помиємо, то хлопці, тут таке гниле йде, що я не розумію. Що гниле, то все йде в село. Криси до нас йдуть зиму, не знаємо, що робити. У нас тепер ця звірка така завела, що не знаємо, що робити. У мене було 85, та не лише у мене, тут у многих. Щось звірка ця завела, що дуже до нас, і особливо цей район. Криси у зиму не можеться їх обогнати. Тут недалеко, видите, тут вони, вроді, сидіть, попийте води. Я скажу, робив. Ну, так якісно. Ви покушайте воду. Така бочка з капустою була у воді. Тут не є проблем, не 2 хвилини, не можете спробувати воду. Вони нам обіцяли так, і ще потерпіть нам 5 років. Тут вже пройшло 10 років, і вони ще нічого не творять. Тепер тим більше в нас молодь, тут усі участки побрали, я не знаю, як це буде, бо вони казали, будуть це звертати. До школи, бо все йде сюди нам, дітям дихаємо, і тим, то до школи. Давно вже казали, що вже його заберуть звідси, але тільки і возять, і возять. Тобто, воно дуже, коли це каже, рад дуже, то й не можеш дихати, поза ці сміття звалися. І хоч звалище вважається таким, яке не функціонує, місцеві розказують жахливі речі про системне відвантаження сміття, про знайдені частини людських тіл на смітнику і про страшні хвороби, які підхоплюють люди, які збирають там вторсировину. Підіть на звалище, там тепер ногу знайшли із людини, не знаю, це жона чи чоловіка ногу там. На свадці те не били, не звідались тих. Там один цянин дуже заболів. Ну, який не цянин, там на свадці рес. Та так заболів, не знаю, чи в больниці не вже вступало. І сюди цяни йдуть на воду, ми їх вже не мають. Йдуть, у мене дитина мала. Це вже тільки годиться тянеться. Мусор теж м'ячуть. І ми тим самим мусором дишемо. А нина каже, жона каже, чим трути ту понеділок трактор, той хлопці дихання нема. Жартома місцеві кажуть, що навіть не помітили цьогорічних карантинних обмежень. Адже вони живуть в карантині вже десятки років. З будинку вийти неможливо, потрібно носити респіратори, а інфекції страшних хвороб тут на кожному кроці. Це, звичайно, сарказм, але реальність саме така.
Навіть тепер, коли цей мікрорайон активно засидяється, на сміттєзвалище ніхто не звертає увагу. Вони вже й не знають, до кого звертатись. 5 серпня розпочались роботи з відновлення дороги в селі Дерцен. Про ремонт цієї ділянки попросили угорські інвестори, які будують у цьому селі футбольну академію. Голова ОДА приїхав на об'єкт, аби проконтролювати ситуацію. Більше дивіться далі. Днями розпочали підготовчі роботи по ремонту дороги в селі Дерцен. Саме тут угорський інвестор будує дитячу футбольну академію. Від влади просили допомогти у будівництві дороги до академії. Два тижні тому ми зустрічались з засновниками футбольної академії. Це угорська громада, угорський фонд, який фінансує достатньо серйозний спортивний об'єкт на території Закарпатської області. Пообіцяли, що допоможемо їм з будівництвом дороги в зв'язку з тим, що до коронавірусу, до епідемії, яка вже була, академія надавала свої послуги діткам нашим закарпатським, але навіть взимку практично неможливо було проїхати нормально на автобусі через дуже великі ями. Протяжність ділянки більше 2 кілометрів. Завершити роботи планують до 15 серпня. Включили цю дорогу тут 2-2,5 кілометри, десь на 10 мільйонів гривень відповідно до кошторису. Включили в перелік першочергових заходів, які нам необхідно зробити. Пообіцяли, що зробимо. Капітальний ремонт почався, приїхав проінспектувати. Обіцяють нам представники компанії-підрядника, що до 15.08 дорогу здамо в експлуатацію. Ремонт цієї дороги дуже важливий, адже це є символом того, що влада готова співпрацювати та залучати інвесторів до краю. Об'єкт невеликий, але достатньо значимий і знаковий саме для інвесторів. Це як сигнал наш і посил, і меседж інвесторам, що ми будемо першочергово брати до уваги ці необхідні проекти в розрізі нашої допомоги, допомоги влади. Це інфраструктура, це і забезпечення інженерними мережами. Ну, хочу подякувати нашим підрядникам, що так активно взялись, виконали наше прохання. Сподіваюся, що в строк ми вкладемось. 50 мільйонів закарпатський гурт «Без обмежень» отримав важливу відзнаку. Про це фронтмен гурту Сергій Танчинець розповів на офіційній сторінці гурту у Фейсбуці. Гурт «Закарпаття» став переможцем в номінації «Відкриття року на YouTube в Україні». Ми набрали майже 50 мільйонів переглядів на YouTube у 2019 році. Це все завдяки вам. Дякуємо щиро. Ми не зупиняємося, йдемо до нових вершин, написав фронтмен гурту Сергій Танчинець. Таким було останнє повідомлення п'ятниці, 7 серпня. А вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Навчальна література, підтримка нацменшин. Смачна візитівка, торт «Іршава». Наразі в мене всі новини. Більше на офіційному сайті М-студіо та соцмережах, посилання на які бачите внизу екрану. Я ж з вами прощаюся, зичу здоров'я і спокійних вихідних. Щасти!